ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі «Д1». У студії працює Маргарита Кузьменко. Мої вітання. 92-га доба повномасштабного воєнного вторгнення. Про ситуацію в нашій області поінформував голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Цитую. Ніч в області видалася відносно спокійною. Ворог, як і раніше, обстрілював прикордонні території Дніпропетровщини. В Апостолівській громаді з артилерії поцілили у поля. Ніхто не постраждав. Дякуючи нашим військовим, ситуація в регіоні наразі повністю контрольована. Про ситуацію в області станом на ранок також розповів голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Ніч більш-менш, проте у Криворізькому районі знову стріляли. Опівночі ворог ударив з артилерії по Апостолівській громаді. Людей не зачепило. Про оперативну ситуацію у Кривому Розі поінформував керівник військової адміністрації міста Олександр Вілкул. Орки продовжують тактику вижженої землі і запугивання. Б'ють заведомо по мирним населенным пунктам и объектам. Но никакими обстрелами врагу нас не запугать. Все части ВСУ находятся на своих позициях и успешно выполняют поставленные задачи. Например, сегодня по официальному сообщению Министерства обороны Украины, то есть об этом можно говорить, была успешно пресечена попытка захвата нашего наблюдательного поста со стороны Николаевской области в направлении Кривого Рога. Орки переоделись в форму ВСУ и пытались захватить пост. Но атака была отбита, враг понес потери в живой силе. Ситуация в Кривом Роге и Криворожском районе находится под полным контролем наших вооруженных сил и военной администрации. По-прежнему сохраняем выдержку, спокойствие. Единственное, напоминаю, при сигналах воздушной тревоги следуйте в укрытие. Берегите себя и своих близких. И из хороших новостей. Продолжает восстанавливаться производство на промышленных предприятиях. Сегодня начал работу прокатный цех номер 3 «ArcelorMittal Кривой Рог». Есть первая мирная продукция после чугуна в условиях войны. Это 160 тонн катанки. Верим в наши вооруженные силы и нашу победу. У Кам'янському доба минула без надзвичайних ситуацій. Дякуємо нашим Збройним силам, повідомив очільник Кам'янського Андрій Білоусов. Він також зазначив, що до 5 червня триває збір пропозицій щодо перейменування вулиць у Кам'янському. Зауважу, що для вирішення цієї ситуації не будуть використовуватися кошти міського бюджету. Виготовлення табличок та процес заміни назв відбудеться за кошти меценатів, додав Андрій Білоусов. Про ситуацію у Новомосковську поінформував очільник міста Сергій Резнік. Цитую. «Новомосковськ за минулу добу не постраждав. Дякуємо ЗСУ. Місто функціонує в повному обсязі. Все під контролем. Оперативно реагуємо і вживаємо відповідних заходів на всіх проблемних ділянках. Намагаємося, щоб пересічні громадяни не відчували будь-яких незручностей». Також Сергій Резнік повідомив, що за даними щоденного моніторингу Центру контролю та профілактики хвороб на території Новомосковщини, питна вода є безпечною для споживання населення. А рівень зовнішнього гамовипромінювання не перевищує значень природного радіаційного фону, характерного для території Дніпропетровської області. Про ситуацію у Нікополі розповів міський голова Олександр Саюк. 26 травня, четвер, за ніч в нас надзвичайних ситуацій не було. Нікополь і вся інфраструктура працює в штатному режимі. Ми бачимо новини, чуємо, як працюють наші військові, завдячуючи їм. В межах доріг біля Нікополя і в Нікопольському районі російських військ немає. Хочу ще раз нагадати наші телеграм-канали, ми дамо ссылки там, де ми публікуємо провірену інформацію офіційно і оперативно. Хочу побажати гарного дня трудового. Все буде Україна. Ті, хто радять Україні віддати Росії території, не хочуть бачити звичайних українців, які там живуть, сказав у зверненні президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову. Українці, українки, усі наші захисники і захисниці. Цей день я розпочав зі спілкування з учасниками українського сніданку, який відбувся в рамках Давоського форуму. Хочу дещо сказати про те, чому я
беру участь в таких заходах і про те, що говорять інші, зокрема у Давосі цьогоріч. Світ виявився не готовим до української сміливості, до сміливості усіх наших людей, які не поступаються Росії і продовжують захищати нашу державу. Згадайте, як все починалося 24 лютого, коли багато хто у світі навіть не вірив, що Україна зможе вистояти проти повномасштабної війни. Це ж було, було. А чому це було? Не тому, що всі ці люди, хто сумнівався, однаково помилялись, коли оцінювали потенціал нашої держави, а тому, що багато хто з них і оцінювати не починав. Багатьом з них просто не хотілося брати до уваги Україну. Не було такої звички брати до уваги Україну, хоча у них є звичка брати до уваги Росію. Причому і тоді, коли для цього немає об'єктивних підстав. Для них це зручно і дійсно звично. Часто дуже вигідно називати тих чи інших політиків Росії героями Достоєвського. Ніби це щось їм пробачає. Розповідати про нібито історичну сферу впливу Росії і про нібито баланс у відносинах в Європі, який без Росії нібито неможливий. Що б не робила російська держава, знаходиться хтось, хто каже, давайте врахуємо її інтереси. Цьогоріч в Давосі це знову прозвучало. Попри тисячі російських ракет, які вдарили по Україні, попри десятки тисяч убитих українців, попри Бучу, попри Маріуполь тощо, попри зруйновані міста і попри побудовані російською державою фільтраційні табори, в яких убивають, катують, гвалтують і принижують, як на конвеєрі. Росія зробила це все у Європі. Але все одно в Давосі з глибокого минулого виринає, наприклад, пан Кіссінджер і говорить, що нібито треба віддати Росії шматок України, щоб нібито не було відчуження Росії від Європи. Таке враження, що у пана Кіссінджера на календарі не 2022 рік, а 1938. І він думав, що говорить за аудиторією не в Давосі, а в тодішньому Мюнхені. До речі, в реальному 1938 році, коли родина пана Кіссінджера рятувалась з нацистської Німеччини, йому було 15 років. І він все чудово розумів. І від нього тоді не чули, що треба нібито адаптуватись до нацистів, замість того, щоб рятуватись від них чи боротися з ними. Почали з'являтись і симптоматичні редакційні статті в деяких західних засобах масової інформації про те, що нібито Україна повинна прийняти так звані важкі компроміси, віддавши територію в обмін на мир. Можливо, в «Нью-Йорк Таймс» в 1938 році теж писали щось подібне, але зараз знов-таки нагадую. Все ж таки 2022 рік. І за всіма цими геополітичними міркуваннями тих, хто радить Україні щось віддати Росії, великі геополітики завжди не хочуть бачити звичайних людей, звичайних українців. Мільйони тих, хто, власне, і живе на території, яку вони пропонують обміняти на ілюзію миру. Треба завжди бачити людей і пам'ятати, що цінності – це не просто слово. Тому я і приділяю таку увагу міжнародним майданчикам, зверненням до парламентарів, до парламентів, до народів інших країн, спілкуванню з експертною спільнотою, з журналістами, зі студентами. Ми повинні зробити все можливе, щоб у світі з'явилась стійка звичка брати до уваги Україну. Щоб інтереси українців не перекривалися інтересами тих, хто поспішає на чергове побачення до диктатора.
Ось заради чого у мене в графіку завжди багато саме міжнародного спілкування. Вчора і сьогодні Давос, завтра парламент Латвії, післязавтра Стенфорд та Індонезія, далі так само активно. Говорив сьогодні з канцлером Австрії Негамером. Проінформував його про ситуацію на Донбасі та в інших районах бойових дій. Подякував за підтримку. Домовились, що Австрія візьме на лікування наших важкопоранених військових. Доволі предметно обговорили з паном канцлером взаємодію при європейській інтеграції України. Сьогодні також говорив з президентом Ліберії. Головна тема розмови – це протидія продовольчій кризі, яку спровокувала Російська Федерація. Подякував за підтримку нашого суверенітету, територіальної цілісності, зокрема на майданчику ООН. Збройні сили України, наша розвідка і усі, хто захищає державу, протистоять надзвичайно жорсткому наступу російських військ на Сході. Подекуди ворог сильно переважає технікою, кількістю солдатів. Російська влада ухвалила показове рішення. Вони дозволили брати на контрактну службу людей старшого віку. Тобто молодих їм вже не вистачає. Але бажання воювати все ж таки зберігається. Ще потрібен час, щоб відбити у них це бажання. Ще потрібна допомога партнерів, передусім зброєю для України. Повна допомога, без виключень, без обмежень. Достатньо, щоб перемогти. Ось про що говорять ті, хто дійсно цінує людей. І я вдячний усім, хто говорив про це, зокрема і в Давосі, хто говорить про це на сторінках ЗМІ і у столицях провідних держав, попри тиск від усіх, хто застряг у 20 столітті, коли інтереси народів дійсно часто торгували заради спроб задовольнити апетит диктаторів. Підписав сьогодні указ про нагородження наших героїв. 144 військовослужбовця Збройних сил України відзначені державними нагородами, з них 17 посмертно. І, звичайно, хочу привітати зв'язківців з їх професійним днем, днем Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Це одна з найбільш чутливих сфер в сучасній війні. Від якості вашої роботи, шановні зв'язківці, безпосередньо залежить наш спільний успіх всієї нашої держави. Своїм указом присвоїв військове звання бригадного генерала трьом полковникам Держспецзв'язку. Вдячний кожному і кожній, хто захищає нашу державу. Вічна пам'ять усім, хто віддав життя за Україну. Слава Україні! Героям слава! Кабінет міністрів України дозволив певним категоріям військовозобов'язаних чоловіків виїжджати за кордон. Під час воєнного стану тимчасово виїжджати з нашої країни дозволили водіям, які перевозять медичні вантажі, вантажі гуманітарної допомоги для потреб ЗСУ та населення України. Максимальний термін перебування за кордоном – 30 днів. Дальнобійникам на фурах, які мають ліцензії, максимальний термін перебування за кордоном – 45 днів. Залізничникам, які забезпечують функціонування та безперебійну роботу залізниці, термін перебування за кордоном – не більше півроку. Спортсменам та тренерам, які беруть участь у міжнародних змаганнях або готуються до них, виїзд дозволено на 30 днів. Оперативна інформація щодо російського вторгнення від Генерального штабу Збройних сил України. Противник не припиняє ведення наступальних дій у східній операційній зоні та продовжує завдавати ракетних і авіаційних ударів по об'єктах інфраструктури на території України. На Волинському та Поліському напрямках з особовим складом військових частин Збройних сил Республіки Білорусь проводяться командно-штабні та мобілізаційні тренування. Зберігається ймовірність ракетних і авіаційних ударів з території цієї країни. Триває ліквідація наслідків дислокації на території Республіки Білорусь підрозділів Збройних сил Російської Федерації, що залучались до ведення бойових дій на території України. Проводяться заходи із попередження незаконного обігу зброї та боєприпасів, які могли бути втрачені російськими підрозділами. На Сіверському напрямку ворог здійснює заходи щодо прикриття ділянки українсько-російського кордону в Брянській та Курській областях та недопущення перекидання наших військ на інші загрозливі напрямки.
У прикордонних районах зазначених російських областей продовжено дію підвищеного рівня терористичної загрози до 8 червня поточного року. Ворог обстріляв з мінометів калібру 120 мм та ствольної артилерії райони населених пунктів Бачівськ і Краснопілля Сумської області та населеного пункту Заріччя Чернігівської області. На Слобожанському напрямку противник здійснює систематичний вогневий вплив високої інтенсивності по районах зосередження наших військ. Також обстріляв цивільну інфраструктуру в районах населених пунктів Тернова та Черкаські Тишки. Ворог намагається покращити тактичне положення в районі Ізюма та відновити наступ на місто Слов'янськ. Обстріляв із артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів та танків райони населених пунктів Чепіль, Довгеньке, Курулька, Богородичне та Студенок. На Донецькому напрямку головні зусилля противника зосереджені на взятті під повний контроль населеного пункту Лиман та спробах покращити тактичне положення поблизу Сєвєродонецька та Авдіївки. Ворог активно застосовує засоби радіоелектронної боротьби на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Задіяв артилерію та штурмову авіацію по позиціях наших підрозділів та цивільній інфраструктурі регіону. Ворог намагається закріпитись в районі Сєвєродонецька. Вів штурмові дії в напрямку населеного пункту Устинівка. Успіху не мав. На Бахмутському напрямку бойові дії тривають. Противник безуспішно здійснив спроби наступу в районах Комишувахи, Липового і Нагірного. На Авдіївському напрямку окупанти вели штурмові дії в районах Красногорівки, Кам'янки, Авдіївки та Пісків. Успіху не мали. На Новопавлівському напрямку ворог здійснив спробу наступу в районі населеного пункту Золота Нива. З втратами відійшов. На Запорізькому напрямку противник обстріляв з артилерії райони населених пунктів Новопіль, Чарівне, Оріхів та Кам'янка. На Миколаївському напрямку ворог намагається покращити тактичне положення та забезпечити вихід на адмінкордони Херсонської області. Вів штурмові дії в районі населеного пункту Таврійське. Успіху не мав. На Криворізькому напрямку російські окупанти безуспішно намагалися вести штурмові дії в районі населеного пункту Миколаївка. Обстрілювали цивільну інфраструктуру поблизу Осокорівки, Трудолюбівки і Добрянки. Противник продовжив інженерне обладнання позицій в районах населених пунктів Чорнобаївка, Правдине, Зоря. За минулу добу на Донецькому та Луганському напрямках відбито 10 атак ворога. Знищено 4 танки, 2 артилерійські системи, бронетранспортер, автомобіль та 1 одиницю спеціальної техніки. Підрозділи протиповітряної оборони знищили 5 БПЛА типу «Орлан-10». Ударна авіація повітряних сил Збройних сил України завдала удару по позиціях противника. Знищено особовий склад та до 10 одиниць легкоброньованої техніки. Наші винищувачі перехопили та збили 2 крилаті ракети. Вірте у Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні! Ми продовжуємо інформувати щодо ситуації навколо центрального ринку Озерка. Нагадаємо, 9 травня міська влада без усілякого попередження розбила вщент торговельні точки разом з товаром. Гори металобрухту, сміття, завалена дорога. Нині так виглядає проїзд від вулиці Пастера до вулиці Боброва. Минув майже місяць, проте міська влада Дніпра нічого не зробила, хоча прикривала свої зухвалі дії необхідністю відкрити проїзд. Ні проїзду, ні благоустрою. Деталі у сюжеті нашого журналіста Олексія Доніченка. 9 травня невідомі працівники комунального підприємства «Муніципальна варта» Дніпровської міської ради з важкою технікою вдерлися на територію центрального ринку «Озерка». Вони зруйнували торгові місця разом з товаром, не залишивши жодного шансу підприємцям врятувати його. Я прибув на місце, побачив все своїми очима. Невідомі люди, без опознавальних знаків, частково люди були вдіті у військову форму одягу, без шевронів, без яких-либо всяких опознавательних знаків, частково були в чорну форму вдіті люди.
На прохання представитись ніхто не реагував, поводили себе дуже нахально, я би сказав, як якісь злочинці. Нічого, без пояснень якихось причин. Нашим співробітникам, а саме юридичному відділу, було надано наказ військового командира військової частини, де було прописано, що дана територія підлягає відчуженню в пользу військової частини з метою забезпечення шляхів евакуації з військового госпіталя з вулиці Пушкіна. Нині проїзд від Пастера до вулиці Боброва – це суцільне сміттєзвалище. Раніше тут заробляли собі на життя як дніпровські підприємці, так і тимчасово переміщені особи. Волонтери купували за прийнятною ціною товари для бійців ЗСУ. Був широкий вибір недорогих та якісних дитячих речей. Тут скуплялися і переселенці, які через війну змушені були покинути власні домівки. Нічого не прибрано. Яка евакуація може бути після їхньої роботи, я взагалі не можу зрозуміти. Тут техніка не проїде. Пішоходи та мешканці нашого міста, гості нашого міста, не то що проїхати, там пішки неможливо пройти. Торгували звичайні підприємці, в останнє час приїхали біженці, які теж знайшли тут робочі місця, знайшли тут підтримку. Я знаю, що навіть Вікторія Вікторівна їм виділила міста з якоюсь системою скидок, вплоть навіть хтось взагалі не платив за міста і працював. Тобто робочі міста були предоставлені для біженців і для нас, які вже більше 10 років тут працюють. Завали, звісно, мішають, естетика навіть от така чисто візуальна, їм мішає під'їхати, безусловно. Транспортна розв'язка, товар не можуть підвести. Не можуть люди, які тут паркувались, приїхати на машині, купити, як би це втрачається. Клиенты из-за этого. А здесь даже никто и не пытается, это никому не нужно вообще. И вот это такая красота, ребята, в центре города. В центре города, где не прилетали ни снаряды, ни бомбы. От навіть слова нет, чесно. 9-го часу ми вийшли на роботу і побачили весь от этот безлад. Безлад. Ніхто нічого не предупреждав. Все. Бачите, в якому воно стані. Немає місця, де працювати. Це був основний наш прибуток. Ми працювали тут. А зараз немає нічого. Все вбрали і дорогу перекрили. Десь вже колись їздили машини, немає нічого. Незважаючи на утиски міської влади, центральний ринок Озерка продовжує надавати підтримку і допомогу всім, хто цього потребує. Перших днів війни тут організували і успішно працює центр надання гуманітарної допомоги. Повністю було припинено комерційну діяльність в бившому готелі «Будинок колгоспника». Та було прийнято рішення передати дане приміщення більш ніж 3 тисячі квадратів частково під волонтерський центр, де тисячі в день приймаються людей, які потребують допомоги речами, продуктами харчування, медикаментами та іншими засобами, які потребуються для більш-менш нормального життя. А також всі номера було прийнято на безоплатній основі, щоб надавалися людям, які потребують умов для проживання. А саме ті люди, які через Дніпро переїжджають в інші міста, можливо, в інші держави, а також ті, що проживають абсолютно безкоштовно. Нині гуманітарний центр працює без вихідних, а допомогу отримують майже 1000 людей. Ми, виходить, допомагаємо, ізначально була профспілка профільна. Мы помогали правоохранительным органам. После того, как мы провели переговоры и нам спонсоры начали увеличивать помощь, мы начали дополнительно брать на свое обеспечение переселенцев. Помещение нам любезно предоставило руководство Озерки.
на бесплатной основе. По процедуре у нас все очень просто. Нам достаточно либо справки переселенца, либо если нет, то многие ее не оформили. У нас в городе проблема с ним. Большие очередя, а ничего практически не сделано относительно того, чтобы как-то упростить процедуру. Люди в 5 часов утра встают, пытаются справки оформить и, скажем так, безрезультатно. Поэтому мы берем просто паспорта, смотрим прописку. Если прописка переселенца, это те же там, ну, образно говоря, Лисичанск, Харьков, Маріуполь і так далі, ми відпускаємо. Для людей передбачено все необхідне – продуктові набори, медикаменти, постіль, одяг та взуття. Більшість українців, які звертаються за допомогою – це тимчасово переміщені особи. Ці люди на власні очі бачили війну і пережили біль втрат. У мене там залишилась рідна людина, я не можу по роду служби казати цього. Ну, ситуація, звісно, дуже важка. Важко вже і гуманітарку провозити, то що все обстріли йдуть, і багато територій окупують, і людям невозможно там жити, звісно. І світла часто не буває, і води, ну і вибухи, просто страшно. Це такі ж люди, як і я, переселенці, розказали нам. Ми пішли на базар. Ось на цей ринок ходили, на центральний чи як він, на зірки. Ходили. Подивитися, що можна купити, а що випросити. Це я чесно кажу. Ну, нам підказали. Люди добрі. Вон через дорогу дають гуманітарку. Дякую за все. Дуже дякую. Спасибо людям, что такое сделали, что выдают помощь какую-то людям. Сейчас, по-моему, ну, только безразличный человек может сказать, что чего-то не хватает. Дают, и на этом спасибо. Мы приехали сюда, у нас ничего, по сути, нет с собой. Что успели взять, то и есть. И на этом, как говорится, спасибо. Есть здесь, дают и лекарства, если нужны вещи, если тоже необходимо есть. Продуктовые наборы, тоже большое спасибо за все. Центральний ринок Озерка продовжуватиме співпрацювати з організаціями та фондами, щоб допомогти всім нужденним. Працюючи і допомагаючи один одному, ми наближаємо нашу перемогу. Маргарита Кузьменко, Олексій Доніченко, Євген Куденцов. Новини Д1. Після воєнного вторгнення РФ в Україну всі немов забули про коронавірус. Втім, лікарі застерігають, хвороба нікуди не поділася. Тож радять не нехтувати заходами безпеки та вакцинацією. При єврейському медичному центрі JMC у Дніпрі продовжує працювати обласний центр вакцинації від COVID-19. Всі, хто ще не встиг захиститися від вірусу, можуть звертатися, аби безкоштовно отримати необхідне щеплення. Також в клініці JMC є в наявності абсолютно всі вакцини, рекомендовані національним календарем вакцинації – від народження і протягом життя. А також інші щеплення, які педіатри призначають робити додатково. Наша клініка проводит полную иммунизацию наших маленьких пациентов согласно календарю профилактических прививок. Также есть очень много дополнительных прививок, которые полезны нашим деткам по назначению наших педиатров. Мы ждем всех наших малышей к нам на прием. Наша клиника уже на протяжении 10 лет активно занимается вопросами вакцинации, иммунизации как детей, так и взрослых. С первых дней мы занялись этим направлением очень непростым, потому что среди населения, особенно 10 лет назад мы с этим видели, недоверие к иммунизации, к вакцинам было колоссально. Оно и сохраняется, но в любом случае население относится с большим доверием теперь к вакцинации, чем это было ранее. И считаю, что наш вклад здесь, в этом нашем регионе, в городе Днепр, тоже немалый. Потому что мы вернули доверие к этому. И в свое время, несколько лет назад, наша клиника столкнулась с случаями кори, с вспышкой кори, которую удалось локализовать и остановить. И когда пациенты увидели, что могут быть последствия достаточно тяжелые, как это все протекает, начали активно вакцинироваться. И люди вакцинировались, их друзья, соседи, родственники увидели это и тоже подключились к этим вакцинациям, в данном случае от кори. Но не только данная вакцина у нас есть, у нас целый ряд, практически все вакцины, которые могут применяться в амбулаторной практике для детей. По календарю вакцинации мы это все выполняем. Кроме того, есть вакцинация и для взрослых.
И эта вакцинация, например, для, которая является рутинной практикой в Израиле, в Соединенных Штатах, в западных странах, например, вакцинация от папилломавируса шейки матки у девочек, будущих женщин. Когда в препубертатном периоде проводится эта вакцинация, и она защищает в будущем от возникновения такого осложнения, как рак шейки матки. Такая вакцинация у нас есть, ну и ряд других. То есть все те основные вакцины, которые необходимы, присутствуют, представлены в нашей клинике, и мы этим занимаемся. Кроме того, такое важное направление, где проделана и проделывается нами большая работа, это вакцинация от ковида. Это отдельный вопрос, отдельная задача, которая проводится, выполняется нашей клиникой, Днепровской еврейской общиной. Существует при клинике, при Днепровской еврейской общине областной центр вакцинации, который был открыт решением министра здравоохранения при поддержки и постоянной курации наших областных властей, губернатора, директора департамента здравоохранения, Национальной службы здоровья Украины. И этот центр вакцинации от ковида, он открылся в конце июня прошлого года, и за этот период уже практически 95 тысяч вакцинаций было проведено. Сейчас, безусловно, объемы этих вакцинаций не столь высоки, количество вакцинируемых, оно стабильно, но не то, что было, например, когда впервые вводилась красная зона в городе Днепр. Тогда в один день мы могли вакцинировать и 1500 человек. Сейчас стабильно это 30, 35-40 человек в день приходит вакцинироваться. Иногда бывает меньше, иногда чуть больше. Потому что COVID, он никуда не исчез. Да, нет таких масштабов, которые были ранее, но эти случаи встречаются, есть в том числе тяжелые пацієнти, которые нуждаються в медицинской помощи. Більш детально про інфекційні захворювання та вакцинацію дітей і дорослих, а також про спалах вірусу віспа МАВП, який нещодавно почав розповсюджуватися по світу і зараз є на слуху у всіх. Дивіться в програмі «Здоров'я.UA» на телеканалі D1 у п'ятницю 27 травня о 14:00. І наостанок. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Кузьманко. Вже за декілька хвилин наш ефір продовжить телемарафон «Простір свободи». До мене приєднається мій колега Ян Андрусенко, тож не перемикайтесь і слава Україні! D1 розширює простір інформаційної свободи. Слідкуйте за останніми новинами онлайн. Цілодобова актуальна інформація на d1.ua. Інтерв'ю з експертами в прямому ефірі на YouTube-каналі D1. Все найголовніше в одному місці на Facebook D1 News Channel. Дивись, читай, слухай, приєднуйся до обговорень. Д1. Простір свободи.